телетеатр. Сповідь Скажена Голубка. Початок о 18:00. Автор Тетяна Іващенко. Режисер, постановник, сценографія, музичне оформлення, заслужена артистка України Людмила Колосович. Пластичне рішення Ольга Тихоненко. Директор, художній керівник Ольга Волошина. На малій сцені проживається історія трагічного життя відомої жінки, мексиканської художниці Фріди Кало. Історія жіночого кохання розкривається через тему жертовності жінки. Візуальний план картини Фріди Кало. Звукоряд, мексиканські пісні та музика. Пластичний двійник Фріди органічно доповнює концепцію режисера. Жінка у мистецтві більш ніж жінка. Дніпровський академічний театр опери та балету. Музично-хореографічне дійство для хору, солістів, балету та оркестру Карміна Бурана. В основу цього грандіозного твору лягли вірші і пісні мандрівних поетів 13 століття, написані латинською і старонімецькою мовами. Їхній зміст різноманітний. Весняні хороводи і любовна лірика разом з темою гріховних радощів життя. Багатобарвні почуття, бажання і людські пристрасті укладені в заклинання, звернене до фортуни. Вона – володарка того вражаючого світоустрою, в якому зі швидкістю чергуються удачі і втрати, щастя і гори, життя і смерть, надія і відчай. Режисер і хореограф – заслужений артист України Олег Ніколаєв. Диригент-постановник – народний артист України Володимир Гаркуша. Дніпровський академічний музично-драматичний театр імені Шевченка. Комедія «Милі дітки». Початок о 18:30. Режисер-постановник – народна артистка України Лідія Кушкова. Сучасна весела комедія французького драматурга Франсуа Кампо. Одного дня мужчина у розквіті сил на ім'я Жорж все ж таки вирішує розійтись з дружиною і переїхати до своєї коханки. Разом вони збираються у весільну подорож. Раптом на порозі несподівано з'являються діти Жоржа – Крістін і Жан-П'єр. Та у плани пари вносять абсолютно непередбачувані зміни. Тривалість вистави – 2 години 10 хвилин.